Будь тумани, на світом знову зійде зоря, та не забояться всі ті рани, які принесла клятва нам війна. Ой, сину, мій сину, нащо дав мені чорному сину? Я у горі всі дні, плачу день попри дні, пустота в переді. Як прожити мені? Не мовчи, а скажи, обізвися до мене, мій сину. Немає на світі таких слів, щоб передати моє горе, мій плач, мій крик душі, ти не почує вже ніколи. Сину мій, моя дитино, прости мені, прости, ріднесеньки, прости, я найдорожча тобі людина, тебе від смерті не зуміла вберегти. Пішов від нас я дуже рано, ніхто не зміг тебе спасти, серця глибока наших рана, поки живі ми з нами ти. Погасла свічка, поникли квіти, нема без тебе світла і тепла. Скажи мені, рідненький, як без тебе жити, як зрозуміти, що тебе нема. Ти просто заснув, пішов не тебе, догоріла так рано, твоя свічка життя, вогонь життя раптово згас, печаль і смуток серце рани. Не стій клін, тобі від нас і вічна, вічна тобі пам'ять. Вернути тих, кого забрали недостатньо, хоч на хвилиночку поглянути, знайомі їх обличчя, лише так слово їм сказати і повернути тисям. Воїнам, героям, яких забрали небеса, я хочу, нехай земля їм буде пухом, нехай земля не давить груди, не дасть на царство вічне буде, на цій землі, де живуть люди, ми їх ніколи не забудемо. Воїнам, захисникам, які зараз на стражденному нашому сході, я бажаю сили, здоров'я, витримки, здолати ненависного ворога і з перемогою повернутися додому, де їх так чекають рідні, друзі, знайомі. Повернутися здоров'ями, сильними і міцними. Всім присутнім в залі, я бажаю мир, лагоди, здоров'я, довгоочікуваної перемоги. Хай наша Україна буде вільна, єдина. Слава Україні!